Три відділення та окрему реанімацію для лікування хворих на COVID-19 відремонтували у Дніпровській лікарні залізничного транспорту. Перших коронавірусних хворих там почали приймати у грудні 2020 року. І вже незабаром стало нагальним осучаснення умов для персоналу та пацієнтів. Адже нові штами хвороби стали більш агресивними і непередбачуваними. Тепер же, кажуть медики, вони зможуть приймати понад сотню хворих одночасно. Реанімаційних відділень у залізничній лікарні Дніпра тепер два, до цього було одне. Через брак площі лікарям подекуди доводилося навіть відміняти планові операції. Нове відділення інтенсивної терапії розраховане на 10 ліжок – сучасних і багатофункціональних. Стан кожного пацієнта відслідковують спеціальні монітори, які одночасно транслюють найважливіші показники стану хворого. Реальне давлення, сатурацію, електрокардіограм, кислородний концентрат, дихательна апаратура і кислородний концентратор один на двох пацієнтів. Двоконтурний, все робоче, його можна підключати в случае необхідності. Вже сьогодні в ковідну реанімацію мають перевести 7 пацієнтів, каже генеральний директор закладу Олег Постолов. Загалом в лікарні приймати коронавірусних хворих почали з кінця 2020 року. На сьогоднішній день пацієнтів коронавірусної інфекції у нас 81, 110 коек приготовлено для таких пацієнтів і 30 коек резервних в случае, якщо буде епідемія наростати. Протягом місяця тривали роботи, у відділення провели нові комунікації, оновили стіни, стелю, підлогу та замінили меблі. Для пацієнтів з гострим перебігом корони, а також вагітних – барокамера. Апарат планують застосувати і в майбутньому для лікування постковідних хворих. Воздух і кислород, то благодаря барокамері можна його увеличити до 80. Є надія, що в постковідній реабілітації це буде мати велике значення. Всього в Україні функціонують 8 клінічних лікарень на залізничному транспорті – у Києві, Харкові, Дніпрі, Львові та Одесі. Кожна з них – госпітальна база для ковід-пацієнтів. На ремонти закладів вже виділили майже 60 мільйонів гривень з різних бюджетів, держави, регіонів і «Укрзалізниці». В межах там 2-3 місяців ми повністю використаємо ці кошти. Плюс до того, я хочу сказати, що до цих 60 мільйонів, які виділила держава по підписаних договорах, ми виділили всередині 170 мільйонів коштів самої «Укрзалізниці». Загалом зроблено це 55 кисневих концентраторів сюди завезено, біля 2500 засобів захисту, а також біля 2000 експрес-тестів. На Дніпропетровщині наразі понад 30 госпітальних баз. Це опорні лікарні, в яких працюють ковід-відділення. Там рятують хворих різних ступенів тяжкості. Руслана Козиряцька, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».